позиція фракції «Народний фронт». Ми будемо голосувати за дану правку. Адже ця правка дає нам можливість продовжувати співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями. В 2014 році загрозу дефолту, я хочу всім нагадати, загрозу дефолту в Україні відвернули лише завдячуючи співпраці з нашими західними партнерами. Треба проголосувати і цю правку, продовжити співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями для того, щоб наша країна розвивалася і розбудовувалася, для того, щоб вона була інвестиційно привабливою.